Мені видається, що за перше місце якраз конкурує з Порошенком, тут ми почули від рейтингу, що Порошенко а, має найвищий антирейтинг. Мені здається, що президент Зеленський конкурує з ним за цей антирейтинг. Він і це, недалеко. Так, і це, і це природньо, тому що, попри все, це президент, ми, ми спостерігаємо прорахунки влади, а, так би мовити, а, спостерігаємо слабку комунікацію влади зараз. Тому антирейтинг президента збільшується. І, в принципі, а, якщо, знаєте. Я можливо скажу так, що зараз в офісі президента стратегія боротися з антирейтингом, якщо не хлібом, то видовищами, і ось, попри все, в ось цій такій таблиці пріоритетів українців. Хліб він все одно переважає. Люди бачать ціни, люди бачать тарифи, і тому, в принципі, антирейтинг е Володимира Зеленського зростає. Ви знаєте, дуже... от щодо видовища, ви сказали, так ми нещодавно видовище бачили красиво. От до людини, яка очолює цей антирейтинг, так там де е намагалися врушити підозру, так а автівка з незачиненими дверима отак раз і поїхала в турне одразу дуже так, швидко е в закордонний турне. Так, пан пан, -пан Петро прошу. Але знаєте, е мені видається, що. Хтось, ну, в принципі, я знаю інформацію з офісу президента. Один мій співрозмовник сказав, що в оточенні Зеленського от, е, є, така, знаєте, є така мулька, є таке бажання зробити новорічний подарунок президенту. Е, і на чому це взагалі ґрунтується? Що нібито Зеленського переконувало його оточення, що взагалі історію з вагнерівцями. Найбільше розкручували європейська солідарність і Порошенко і звинувачували і погрожували, що президент Зеленський сяде за державну зраду. І тому, нібито був інтерес, щось подібне чомусь подібному звинуватити Порошенка. Тому, очевидно, ми зараз бачимо е, статтю про державну зраду, е, але я хочу сказати і про інше: що от той, хто в оточенні Зеленського взагалі придумав цю історію, щоб розпочати нову справу проти Порошенка, і фактично не найближчого по рейтингах. Чи людина, яка переслідує в рейтингу президентському Зеленського, йому треба вручити просто премію цього року 2021 року. Слабоумія і отвага». тому що зараз мені видається, що для Порошенка це найкращий шанс для піару. І знову ж таки, давайте подумаємо після вручення підозри. Якщо йому все таки вручить підозру, наступним кроком має бути визначення завбіжного заходу. А як на мене для Порошенка зараз немає кращого майданчика чи кращої трибуни для піару. Як трибуна зала суду. Якщо ви послухаєте, скажімо, експертів близьких до Європейської солідарності і до Порошенка, якщо ми знову ж таки подивимося, спробуємо зробити е аналіз того, що відбувається на телеканалах, які належали, ну давайте говорити чесно, належали ще там до якогось числа до недавнього Порошенку, а зараз належать е якби, наближеному до нього е такому концерну вільні медіа. То ми ну, поч... суть та ж залишилась ну що тут поробить С, так. суть. Та. То ми почуємо там, що скажімо, е переслідування Порошенка за часів Зеленського порівнюють із переслідуванням Тимошенко за часів Януковича. Цей наратив уже вводиться, цей наратив поширюється серед виборців Європейської солідарності. Е і, в принципі, ось ця гра спробувати зараз е порушити ще одну справу проти Порошенка. Знаєте, мені хочеться згадати е такий мем. Який започаткував Леонід Данилович Кучма. коли доповідав Янукович, він перебив Янукович і сказав: ну це ж вже все було. Ну вже було в досвіді, рік тому було в досвіді е, оточення Зеленського, коли проти Порошенка здається там було відкрито 30 справ. Половина з них, до речі, за заявою Портнова, і хочу нагадати особливо цікаву справу про е, так мовити справу про Томос, Але після того, коли в офісі президента побачили. Що ці суди проти Порошенка вони навпаки дають можливість йому піаритись, то зрозуміли, що не цими методами потрібно боротися. Ну з Медведчуком вже вийшло так. Ну домашній арешт там, якщо не я, я згоден. З Медведчуком вийшло, але ми спостерігаємо зараз домашній арешт, і е, взагалі е, в оточенні зеленського дуже розраховували на те, що Медведчук втече в Росію, йому зможуть е, дати тут в Україні е, за, заочно його судити і заочно дати термін. Але у Медведчука теж хороші інформатори в оточенні е, Зеленського. Ну що там говорити? Якщо е, ми точно знаємо, що деякі е, представники е, команди Зеленського отримують гроші, і в Медведчука і Говорить в говоріть зразу хто і і, і, і в Новінськ. Я Не хочу називати ці прізвища, тому що е, знаєте, потім це все впирається в Якісь судові позови не які тягнуться руками. Тому очевидно, що Медведчук знав про цю стратегію. Тому він не втік за кордон йому дали домашній арешт. Але ми бачимо, що це нічим не завершується. Тому що зараз в офісі президента думають над наступними кроками. Ну окей, через РНБО ввели проти нього санкції, і в принципі цього достатньо це зіграло свою певну роль у підтриманні рейтингу Володимира Зеленського. А що далі робити до кінця? Вони не сформували ще стратегії. Тут є також стратегія щодо Порошенка. Я точно знаю, в офісі президента мріять Порошенка і Медведчука пов'язати і, в принципі, показати, що це так мовити близькі партнери, що це друзі, в принципі. Тому зараз навпаки будуть цю статтю пробувати все-таки щодо Порошенка і щодо Медведчука цю справу розкручувати. Але очевидно, що не врахована небезпека, велика небезпека того, що це буде можливість для. Порошенка піаритись. так. Ну кому це дасть зростання? Все ж таки на вашу думку, рейтинг. Ну в першу чергу давайте про партії, політичні поговоримо, не про лідерів. Так там трошки інша складніша історія насправді ж. Е, ви бачите, що це зараз шанс фактично європейській солідарності, умовно кажучи, зайняти якусь площу перед якимось судом і оголосити там безстроковий мітинг, своєрідний такий мікромайдан. Те насправді чого оточення Зеленського дуже боїться. І знаєте, з усіх сторін всі пророкують Зеленському долю Януковича. Тому і в оточенні Зеленського, ну знаєте, там, наприклад, правоохоронними органами у Зеленського завідує пан Татаров. У нього ще свіжа пам'ять про майдан, і пан Татаров пам'ятає той час, коли Захарченко і дехто з офісу президента віддавав накази: якщо будь-хто з'явиться з, з будь-якими наметами в центрі Києва ці намети відбирати. Тому, бачите, такий є шанс, і очевидно, що. Ну, це знаєте, це вже аксіома, це вже закон української електоральної політології, що український електорат любить мучеників. І коли люди, які скажімо, ну, з певних причин, з різних причин, скажімо, на виборах голосували за Зеленського. А зараз, скажімо, у них з'являється до Зеленського недовіра, і вони, скажімо так, перебувають. От в цьому кластері, який ми називаємо, не визначились, ось вони бачать, що Зеленський воює з іншим політиком, з опозиційним, і вони починають цьому політику співчувати і перетікати, скажімо, до його прихильників. Тому це велика небезпека для влади. Але подивимося, як ця ситуація буде розвиватися. Дійсно, адже Тимошенко дійсно нашій в'язниці в була так? Так, а так. Порошенко де зараз в Польщі так ну намучені та. Не зовсім схоже. Але послухайте, рано чи пізно Порошенку доведеться в Україну повернутися. Як мінімум, ну, ну нехай він ще місяць, поки Верховна Рада на канікулах, він може ще місяць бути за кордоном. Він ж пообіцяв, що в січні повернеться. Тобто, рано чи пізно, через місяць, е, зараз м'яч на його стороні поля. І він, як мінімум, через місяць змушений буде приїхати на засідання Верховної Ради. Так чи інакше, е, хоче він цього чи не хоче, хочуть його прихильники чи не хочуть. Довго він не зможе переховуватися. А допускає ви вручено... допускаєте, до речі, варіант, що він от не повернеться, залишиться там і буде, от а, як наче в екзилі. Припускаю я вже навіть про це знаєте. З друзями говорив, що це в українській історії вже були гетьмани в екзилі – Іван Мазепа, Пилип Орлик. Uh, значить, гетьман Скоропадський, Гетьманич Данила Скоропадський це, ну, буде... це глобальне це, порівняння, це, але це, допускати це буде... ж можна напевно. Це буде, Знаєте, даруйте за таку цинічну жарт, це буде п'ятий гетьман в екзилі. Uh, ні, я думаю, насправді що uh, у команди Порошенка вже готова стратегія А, uh, Я думаю, що він все таки повернеться uh, до України, і знаєте, тут якраз uh, залежить, як тлумачити законодавство. З одного боку, мої хороші друзі, юристи та аналітики говорять, що якщо е у ЗМІ з'явилася ця підозра, і Порошенко на неї відреагував, це вважається підозра вручена. Але я думаю, що якщо вже Хтось в оточенні Зеленського настільки цією справою зайнявся, то вони все таки доб'ються, щоб вручити цю підозру безпосередньо Порошенко. Тобто, то що можна було не їхати з відкритими дверцятами автівки, не тікати, що вона вже вручена, очевидно. Ну тобто можна тлумачити з тим, що вона вже вручена, тобто що вже з цією підозрою, якщо інша сторона відреагувала, то вона з нею ознайомилась. Але з іншого боку, я думаю, що вони будуть все-таки добувати ту ситуацію, щоб все було ну більш-менш в рамках. Кримінально-процесуального кодексу все-таки будуть намагатися вручити Порошенку цю підозру безпосередньо. Я переконаний, що партія влади зробить з цього певний піар. Ну, потрібно сказати чесно і розставити всі крапки над «і». А те, що ДБР стало політичним інструментом, було зрозуміло ще влітку 2019 року, після перемоги Володимира Зеленського на виборах, коли, в принципі, ДБР. Під охороною служби безпеки України завели до Верховної Ради України і вони заблокували систему Рада. Було таке в нашій політичній історії, коли тогочасний голова Верховної Ради Андрій Поробій заявив про ініціативу запровадження сенсорної кнопки. Команда Зеленського зрозуміла, що ця сенсорна кнопка дістанеться їм у спадок. А це не входило в їхні плани. І вони за допомогою ДБР, фактично, і СБУ, яке вже тоді очолював Баканов, заблокували роботу системи ради. Ну це.